Вітаю, це програма «Відродження України на Чорноморці», і ми говоримо про різні аспекти відновлення нашої держави. Сьогодні з нами на зв'язку політолог з Херсона Дементій Білий. Вітаю вас, пане Дементію. Добрий день. Коли йдеться про південь України, керівники військово-цивільних адміністрацій, це, звичайно, дуже оперативність підвищує в ухваленні тих чи інших рішень, але наскільки це про системність рішень? Ну, взагалі, ми повинні в першу чергу говорити про безпеку, про комунікації цивільних структур та військових структур. І тут зрозуміло, що оперативність та цільність діяльності належить саме перевага для військових адміністрацій. Тому ми можемо говорити про саме те, що військова адміністрація, вони виконують те, що потрібно. Те, що ви сказали про системність. Справа в тім, що частина начальників військових адміністрацій Херсонської області, вони назначені з числа керівників органів місцевого самоврядування. Тобто ми можемо сказати, що є така, ну от, що ми можемо говорити про спадковість влади. Але у Херсонській області у нас був голова облдержадміністрації Лахута, його призначили начальника військової адміністрації, але він не впорався з своїм керуванням ще за часів, коли Херсонська область була майже вся окупована, і він отримав дуже багато критики на свою адресу, і справедливої критики, його не бачили в перші тижні окупації, потім він якось з'явився, і все одно його звільнили за бездіяльність. Тому у нас зараз от керівником нашої військової обласної адміністрації є не колишня голова облдержадміністрації, а нова призначена людина, але також він з Херсону, він очолював Херсонську обласну поліцію. Міським начальником міської військової адміністрації є у нас також людина інша, не з органу місцевого самоврядування, але працює багато представників у виконкомі зі старого органу місцевого самоврядування, і вони також зберігають свою спадковість і знають про проблеми нашої громади. А яка ситуація з місцевими депутатами, які раніше обралися до ради громад? Яка частина з них стала колаборантами і потім втекли? Хто залишився, підтримуючи Україну, і наскільки вони зараз залучені до військово-цивільних адміністрацій, аби надавати свій досвід? Це дуже слушне запитання, бо ситуація з депутатами є такою, я би сказав, трохи драматичною. Ну, їх з введенням військових адміністрацій їх частково обмежили в їх повноваженнях. Вони не можуть збирати сесії у нас в Херсонській області, в наших органах місцевого самоврядування. Вони не можуть проводити пленарне засідання сесії, засідання постійних комісій, але вони зберегли свій статус. Вони можуть підтримувати комунікації з виборцями і комунікувати з органами влади. Зрозуміло, що не всі депутати витримали цей іспит окупації, багато з них були евакуювалися, і лише частина з них зберігає свою активність, зберігає зв'язок з виборцями, займається волонтерською діяльністю. Но, на жаль, є і ті, хто от в Херсонській області перейшов на бік окупантів. Менше, ніж ми могли думати про це, бо частина навіть таких представників таких проросійських партій, як опозиційна платформа «За життя», вони відсторонилися від окупантів, і вони на самому початку проголосили, засудили російську агресію та відсторонилися від цієї діяльності і пізніше евакуювалися на територію вільної України. Але частина, на жаль, депутатів, таких як Володимир Сальда та і представники його політичної партії, представники деяких інших політичних партій, різних політичних партій, не лише партії Володимира Сальда, «Наш край», також є і представники ОПЗЖ, і «Слуг народу», і навіть Європейської солідарності. Тобто багато різних депутатів перейшли на бік окупантів, стали колаборантами. Але я би також хотів би зазначити важливу річ, що фактично окупанти, коли вони прийшли на нашу землю,
травня вони зіткнулися з серйозною кадровою проблемою, якщо це можна так назвати, що більшість мешканців Херсонської області, вони відмовилися співпрацювати з окупантами. Навіть через підвал багато депутатів, багато представників органів місцевого самоврядування пройшли через підвали, через тортури, через тиск і насилля, але все одно відмовлялися від співпраці. Деякі з наших керівників органів місцевого самоврядування і досі знаходяться в полоні у ворога в Криму та на території Росії і не пішли на співпрацю. І тому от за підрахунками моїх колег, Сергій Данілов, відомий політолог, він нещодавно озвучив, що близько 20% вакантних посад окупанти були вимушені заміщувати представниками із Росії, бо не знайшли жодного представника на посади гауляйтерів. А кого вони там знаходили, часто це були просто там якісь там випадкові люди. Тому ми можемо так сказати, що з одного боку Херсонська область проявила, більшість депутатів проявили таку патріотичну позицію, відмовилися від співпраці, і навіть проросійські представники політичних партій. Але не всі зараз намагаються виконувати свої депутатські повноваження та спілкуватися з виборцями. А до речі, що відомо про мера Херсона Колихайла? На жаль, нічого невідомо нового. Ми знаємо, що він знаходиться в полоні. У нас є відомості від деяких людей, які вийшли з застінки ФСБ та повернулися в Україну, і вони розповідали, що вони бачили пана Колихаєва, але нічого не відомо про його долю. Також невідома доля і про деяких інших наших міських голів. Також невідомо про Володимира Миколаєнка, екс-міського голови попереднього, який також був захоплений, та про деяких інших. Якщо повертатися трошки до місцевих депутатів, це ж такий собі зріз суспільства. Це і просто активні люди, це і представники малого середнього бізнесу, це і, можливо, представники більшого бізнесу, дехто їх називає місцевими князьками, активісти. Що по цих всіх категоріях ви бачите за вашими спостереженнями, можливо, які тенденції серед цієї частини активу Херсонщини, зокрема? Ну, по-перше, я би хотів би відзначити, що дійсно депутати є дзеркалом суспільства, там є всі. І як реагувало суспільство на війну, так і реагують наші депутати. Ну, я би так сказав би, що тут є всім, ну, всім є місце. І тим, хто втратив свій бізнес, але не втратив свої патріотичні позиції, продовжує боротися проти окупантів. І хто пішов на фронт зараз, і у нас багато депутатів зараз у лавах Збройних сил України перебувають, вони, деякі з них потрапили в полон, вийшли з полону і продовжують займатися волонтерською діяльністю. Тобто це, ну, наші депутати, вони в цьому випадку вони є разом з народом і працювали і працюють, борються проти нашого ворога разом з народом. Але би нам, ну, що б хотіло сказати найголовніше, хотілося б, щоб було більше залучення депутатів у вирішенні місцевих локальних проблем. З тих депутатів, які зараз, ну, от перебувають. Частина з них перебуває у наших громадах, частина виїхала, але ми бачимо, що часто виборці залишилися без можливості комунікації з органами влади. Депутати мали б виконувати тут цю свою роль комунікаторів, тобто збирати проблемні моменти та передавати їх владі військовим адміністраціям, а потім же транслювати головні меседжі військової адміністрації. Цього у більшості випадків ми не бачимо. І, на жаль, от, наше законодавство, яке повинно було б регламентувати діяльність депутатів під час війни, вони цього не відповідає таким сучасним викликам. І ми не можемо сказати, вимагати від депутатів працювати, бо
закон пропрацює на рівні мирного часу. І що робити депутату, який навіть виїхав за межі України? Знаєте, деякі депутати навіть не просто виїхали, вони зараз пишуть заяви з проханнями, щоб їх позбавили їх депутатських повноважень, бо вони бачать, що вони не можуть виконувати свої повноважень. І от я знаю два випадки в Херсонській області, де два депутати, точніше депутатки, вони зараз написали заяву про зняття своїх повноважень, бо вони хочуть виїхати за межі України, а їх не випускають. Ось то також є трагічні ситуації, драматичні ситуації під час війни. Які проблеми для звільненої Херсонщини зараз найбільш на часі? Зрозуміло, що в тих громадах, які ближче до Дніпра, це обстріли постійні. А що там, де ближче до кордону, наприклад, з Миколаївською областю? Так, ви дійсно правильно сказали, що найбільш гострою зараз є проблема обстрілів. Більшість території прибережних, правобережної частини Херсонської області, вона підвергається постійним обстрілам. От сьогодні вночі був і жахливий обстріл Херсону та сіл навколо нашого міста. Всю ніч із важкої артилерії стріляли по місту. Були навіть і ці запальні ці снаряди, були пожежі в нашому місті. Тобто, перше, це обстріли і питання безпеки. І зараз для того, щоб вирішувати питання безпеки, наша військова адміністрація намагається перевірити і пристосувати бомбосховище, робити також тимчасове укриття біля зупинок автобусних або там, де є багато людей. Останніми тижнями поставили досить багато цих тимчасових укриттів, і ми бачимо, що в принципі вже в багатьох місцях люди можуть просто перебуваючи на вулиці, щоб потрапити під артилерійські обстріли, то вони можуть сховатися в цих укриттях. Ну, якщо, звісно, встигнуть до них добіжати, це також проблема. Наступною проблемою, яка є вкрай важливою для Херсонської області, це є проблема замінованих територій. Багато тисяч квадратних метрів нашої території, вони є замінованими. І за підрахунками незалежних експертів, щонайменше років 9-10 буде потрібно, щоб розмінувати всі території на правому березі, розумієте? Якщо це буде тривати такими темпами, як це триває зараз. І що це означає для нас замінування території Херсонської області? Це означає, що найголовнішим джерелом доходу області є сільське господарство, то наші фермери не можуть повноцінно займатися сільським господарством. Кожного дня ми чуємо про вибухи. Люди виїжджають в поля, щоб працювати, але натикаються на міни, лунають вибухи, є багато поранень, а навіть люди гинуть від цих мин. Немає сільського господарства, немає Херсонської області. Це от важливий такий момент. Далі зрозуміло, що для нас є серйознішою проблемою, це проблема виїзду більшості на населення за межі області. Будинки більшості зруйновано, тисячі будинків є зруйновано в місті, частина сіл повністю зруйновано, і треба відновити ці будинки, щоб повернути людей додому. Люди намагаються повертатися додому, але займатися тут майже нічим, бо поля заміновані. Роботи немає. Це така серйозна соціальна проблема. Вона пов'язана в тому числі, тому що люди виїхали. Є проблема безпеки, є проблема замінування та зруйнованих будинків. Також я хотів би назвати ще і проблему екологічні проблеми, які у нас зараз в Херсонській області. Що мається на увазі? Ну, поля, які не обробляються, вони
зростає бур'яном, зростає. У нас ліси і лісонасадження заміновані, також там опасно, небезпечно перебувати, і там вони також перебувають в поганому стані. Постійні вибухи, вони руйнують ґрунт, вони руйнують в водостік. У нас є проблема з Каховським водосховищем, рівень якого зараз різко знизився, і це також впливає на ситуацію з водою на Херсонщині. Тому у нас зараз дуже багато проблем, але найголовніша проблема – це проблема те, що більшість, ну, лівий берег у нас зараз окупований, і ми всі чекаємо на те, щоб Збройні Сили України звільнили лівий берег, і ми змогли б зайнятися повноцінним відновленням Херсонської області. Ми всі цього чекаємо, але давайте повернемося дещо до ситуації з замінуванням. Мені доводилося чути від представників аграрних асоціацій про те, що самі фермери, не чекаючи допомоги від ДСНС, оскільки вони теж завантажені, самотужки розміновують, приміром, чи прикріпляють перед технікою катки для того, аби ті наїжджали на міни і таким чином підривали те, що заміновано на полях. Чи чули ви таку, може, можливу практику? І яким чином ще може зараз самоорганізація місцевих фермерів в цьому плані працювати? Розумієте, питання розмінування – це є вкрай складна і в тому числі формалізована процедура. Є різні види розмінувань, в тому числі гуманітарне розмінування. Є формальні процедури, коли поле вважається розміновним, це повинні робити фахівці, вони фахівці беруть на себе відповідальність за те, що поле вони розмінували. Зрозуміло, що деякі фермери, я теж про це чув, вони беруть на себе відповідальність, щоб от таким чином убезпечити себе, ну, убезпечити від мін ці свої поля, але це не вважається розмінуванням. І після такого так званого розмінування в лапках, то все одно може трапитися, що людина знову потрапить на міну, та міна та вибухне, людина загине або буде тяжко поранена. Тому люди намагаються вирішити щодо ці питання, і навіть є якісь такі приватні, такі, знаєте, ну, я би назвав це темні чорні міньори, чи точніше чорні піротехніки, які намагаються приватним чином за окрему плату розміновувати територію. Але це не дає виходом. Треба це робити правильно, з формальними формальними процедурами, які є. І саме це, ну, вимагає багато часу. Якщо говорити про те, за рахунок чого громади живуть, ну, як і в більшості інших прифронтових територій, це головна стаття доходу до місцевих бюджетів – податки від зарплати військових. На Херсонщині наскільки це суттєво? Так, так. І у нас також є, вважається це одним з головних джерел надходжень в наші бюджети. Ну і зрозуміло, що взагалі серед надходжень бюджетки є не лише зарплати наших військових, чи відрахування від цих зарплат, але відрахування з будь-яких зарплат. І тому чим більше зарплатня на території нашої області, тим більше буде відрахування і виконання бюджетів. Але це все одно це копійки в порівнянні з тим, що було раніше. І фактично без центральної допомоги громади правобережної Херсонщини просто не витримали. Ми зараз є банкротами. Так, це зрозуміло. Але якщо говорити про людей, які повертаються на Херсонщину, в ті громади, принаймні, які трохи далі від лінії зіткнення, скільки людей зараз повертається, за вашими спостереженнями?
Ну, мені важко говорити про загальні цифри. Я бачу, що люди повертаються, їх стає все більше. Вони не витримують розлучення зі своїм домом, і вони повертаються додому, але їх не дуже багато. І зрозуміло, вони повинні знати, куди вони повертаються. І тут є надзвичайно важливим таким, знаєте, заходом чи заходами нашої влади створення планів відновлення, тобто системних документів покроково, щоб можна було розробити, розпланувати, що робити, і які потребують інвестиції, в тому числі з Києва, від західних фондів, для того, щоб намагатися відновити наші територіальні громади. Повертається небагато, я вам хочу сказати. Все одно більшість людей поки що перебувають за межами Херсонської області, і насправді це не є безпечним повертати, бо постійно лунають вибухи, обстріли, оці є суцільне замінування, і тому це буде стримувати повернення людей, і стримує повернення. Ну, а щодо програм відновлення, зараз уряд запустив через Дію «Є-відновлення». Наскільки це зараз знайшло відгук на Херсонщині, чи знають місцеві мешканці? На жаль, я не володію цією інформацією. Я не знаю, скільки скористалося цією допомогою зараз з боку херсонців. Але я бачу, що от та ж наша влада зараз прикладає багато зусиль, і в тому числі за допомогою західних країн, вони зараз саме намагаються створювати ці плани відновлення, створюються робочі групи, які зараз працюють над цими документами, планами відновлення, покроковими такими ж діями, що треба робити зараз в нашій області. Але все це лише плани, бо, на жаль, на сьогодні я хочу сказати, що більшість Херсонської області, по-перше, лівий берег тимчасово окупований, це більша частина нашої області. Правий берег, зараз більшість правого берега перебуває під постійними обстрілами, і кожного дня ми бачимо руйнування все більше будинків, об'єктів критичної інфраструктури. Це є серйозним викликом. Тобто ситуація погіршується постійно, незважаючи на ті колосальні зусилля, які роблять всі для того, щоб відновити світло, воду, відновити життєдіяльність на нашу громаду, але російські окупанти, вони постійно руйнують і знищують все, куди долітають їх російські снаряди. Ось ми говорили про те, що є фермери, які, ризикуючи своїм життям, виїжджають в поля, аби працювати хоч якось. Є працівники і комунальних служб в Херсоні, і інші люди, які теж хоч якось стараються розвивати місто. Але тим не менш, з особистих спілкувань з людьми, які теж на Херсонщину повернулися, вони розповідають, що є категорія людей, які просто прагнуть отримувати гуманітарну допомогу, нічим, по суті, не займатися. Колись на Близькому Сході була така категорія людей, професійні отримувачі гуманітарної допомоги. Чи є зараз таке явище там? Ну, зрозуміло, що коли в регіоні немає роботи, коли кожного дня твоє життя може просто обірватися, коли ти потрапиш під обстріл, коли немає можливості десь про це влаштуватися, то треба якось виживати. І гуманітарна допомога, вона допомагає для цього виживання. І коли ти перебуваєш постійно в психологічному стресі, то іноді от отримання гуманітарної допомоги – це якийсь, знаєте, психологічний ефект, що хоч щось може відволікти від цієї постійної небезпеки. Я би не перебільшував. Зрозуміло, що
є різні люди, і є різні соціальні умови, і оці те, що у нас от є такі явища, які були в інших країнах, про які ви також ви згадали, що хтось там професійно намагається знайти цю гуманітарну допомогу, але це, ну, це також, ну, можливо, десь і є, є таке явище, але воно не є масовим, це явище, бо ситуація об'єктивно вимагає, щоб у нас на нашій області люди отримували гуманітарну допомогу зараз, бо це є важливим. Але я хочу сказати, що не в ментальності українців просто жити на гуманітарній допомозі. Кожен українець, він мріє про свій городик, про те, щоб можна було щось посадити, щоб можна було щось виростити або знайти роботу, щоб жити не лише на одних консервах та крупах, але їсти щось більш суттєво. Тому до того явища, яке існує в інших країнах, де триває багато років, тривають ці військові конфлікти, і коли люди позбавлені будь-якої можливості отримати роботу, воно ще до цього далеко, до цього. У нас немає такого масового явища, про яке ви би сказали. Ну, і я думаю, що це просто, ми просто не встигнемо це явище у нас, щоб воно з'явилося, бо через, я вважаю, що незабаром буде наступ, і Херсонщина повернеться до нормального життя і буде працювати. А ще одна річ, про яку доводилось чути від тих, хто повернувся, це колосальний запит на справедливість. В цьому плані, як зараз відбувається притягнення до відповідальності і колаборантів, і тих, хто їм доносив, наскільки це активно зараз? Дивіться, скільки б не були активні наші правоохоронні органи, які постійно шукають колаборантів та тих, хто з ними співпрацював, то все одно оцей попит на справедливість він не буде задоволеним, бо дуже багато кривди нанесли нам російські агресори і окупанти, і ми стикнулися з цими явищами зрадництва. Не масового зрадництва, але все одно ми бачили часто цих людей, які перейшли працювати з окупантами, ці колаборанти. Мені важко зараз говорити про те, наскільки ефективно працює правоохоронні органи, але я бачу постійно щоденно повідомлення про те, що комусь там оголосили підозру, когось заарештували, когось затримали. Є і факти, коли, наприклад, людину затримали, а потім її через суд випускають. І ці факти набувають такого широкого резонансу, розумієте? І цей резонанс, він є негативним. І цей резонанс може спричинити якісь такі негативні явища і спровокувати людей на більш якісь рішучі кроки. Але, ну, в цілому, я б хотів би сказати, наша правоохоронна система, наша служба безпеки, вони працюють, вони виявляють людей, зв'язки, затримують, виносять підозри. Тобто машина працює, але все одно люди не задоволені. А наостанок запитаю вас про те, що відомо з поки що окупованих територій Лівобережної Херсонщини. Чи відомо вам, можливо, про настрої людей, про те, що там відбувається з окупантами? На лівому берегу зараз відбувається така, знаєте, суцільна трагедія, я би так сказав. Постійний тиск. Зараз окупанти проводять таку, знаєте, це паспортизація. Тобто вони вимагають, щоб всі люди отримали паспорти. Якщо вони не отримують паспорти, там до окупанти хочуть до 1 вересня завершити в цілому отримання паспортів. Вони хотіли це зробити до 1 липня. Зараз вони говорять про 1 вересня. Це показує те, що вони не можуть виконати це за завдання. Люди відмовляються від цих паспортів, але без російських паспортів вони не можуть просто зараз виживати. Розумієте? Російський паспорт – це можливість виїхати там за межі населеного пункту, щоб тебе не зупинили на блокпості. Російський паспорт – це можливість піти до лікаря, якщо треба отримати медичну допомогу. Це пенсія та соціальні допомоги. Я нагадаю, що існують Женевські конвенції, коли окупанти повинні утримувати
утримувати окуповане населення, але вони відмовляються утримувати, якщо що люди не отримують російські паспорти. Ну і російський паспорт це іноді навіть і просто життя. Якщо людина не має російського паспорту, то його можуть просто напросто затримати, відправити на підвал, взяти на олівець і далі вже ну там. Приписувати йому різні можливості. І тому зараз це триває така боротьба на лівому березі. Люди намагаються саботувати, все одно саботувати отримання паспортів, але російські окупанти, вони через примус, через підкуп, через тиск, вони постійно намагаються паспортизувати все населення. Далі йде широчайша пропаганда, російська пропаганда, пропаганда з усіх боків, особливо окупантів цікавлять діти, розумієте? Вони навіть підкупають, ну, працюють двома шляхами. Перший шлях, вони підкупають батьків, вони дають їм по 4 тисячі рублів щомісяця за те, щоб дитина йшла до шкіли, до школи. Там безкоштовно харчують цих дітей, дають їм, ну, їжу безкоштовно. А якщо батьки відмовляються від того, щоб йти до школи, погрожують, лякають, що відберуть цих дітей. Ну і ми знаємо, що є подібні факти. Тобто примус та підкуп, і дітей відправляють до школи. І в школах відбувається така, знаєте, суцільна пропаганда. Оці часто приїжджають, є там російські вчителі, постійно якісь там лектори приїжджають з Росії, общество знань, як би так, які розповідають. Ну, всі ці міфи про український нацизм та все інше. Це постійна обробка. Далі створюються пропагандистські молодіжні дитячі організації, де юнармія, молода гвардія, ці рух перших іде, намагаються всіх дітей тримати в загонах, навіть от. Піонерські ці галстуки надягають. 19 травня дуже було багато цих заходів присвячених піонерії. Оце важливий такий момент. Пропаганда, вона є також всюди, пропаганда. Вона є також по телебаченню, по радіо, через газети, які там вони розповсюджують. І ці наслідки пропаганди, на жаль, будемо багато відчувати і після звільнення тих самих територій. Ну і все одно є терор, все одно є насилля, немає роботи, великі ціни, там дуже важко виживати. І більшість населення чекає повернення нашої української влади, України, Збройних сил України. Але росіяни їх лякають, постійно лякають, що їх там чекає репресії. Ну і нам треба просто посилювати контрпропаганду, роз'яснювальну роботу просвітницьку, розповідати нашим українцям, які опинилися на тимчасово окупованій території, що все нормально, скоро наші будуть там. Скоро територія буде звільнена. Це власне те, чим ми зараз і займаємося. З нами на зв'язку був Дементій Білий, політолог з Херсона. Це програма «Відродження України на Чорноморці». Ми говоримо про різні аспекти відновлення нашої держави. І сьогодні про тих, без кого це відновлення навряд чи може бути здійсненим. З нами в студії Сергій Сорокар, експерт реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас, пане Сергій. Вітаю. Добрий день. Давайте пояснимо для початку нашим слухачам, що бюрократія, чиновники – це не завжди погано, адже в нас в суспільстві є такий певний стереотип, що це такі люди, які насправді мало що роблять і лише, можливо, отримують зарплату невідомо за що. Ну, є здорова бюрократія, нездорова бюрократія. В країні має бути здорова бюрократія. Тобто, з одного боку, у нас є стаття 19 Конституції, що державні службовці та службовці органів місцевого самоврядування мають діяти в межах, спосіб, що передбачено законодавством. Ця норма Конституції написана для того, щоб державні чиновники не видумували всяких нових правил для звичайних громадян, щодо там, скажімо, отримання якихось справок чи надання справок і так далі. Але
В нашій країні, на жаль, я знову скажу, що є здорова бюрократія, нездорова бюрократія. На жаль, так стало, що саме ця норма Конституції стала часто гальмом для розвитку самих державних службовців, послуг державної служби і власної держави. Я розкажу чому. Тому що протягом багатьох років державного службовця, у нас така була політика, що до майданні часи кожен уряд приходив на 1,5-2 роки, конкурсів на державну службу не було, фактично це була закрита система. І що робили, скажімо, призначені міністри? Не мало того, що призначали без конкурсів своїх заступників і радників, вони міняли повністю всіх керівників там ключових підрозділів. А мета часто таких міністрів і їх тих, хто з ними приходив, не зробити щось корисне для держави, а заробити свої кошти. Тому протягом багатьох років сталося відмивання професійних кадрів, чесних, порядних і професійних кадрів. Натомість ті, що залишились, привчили до того, що ви не висовуєтесь, тому що є стаття 19 Конституції. Значить, ви повинні робити тільки те, що вам скажуть, а інакше буде, так. Да. Я просто розказую, в чому, якби, як це все основа і проблем, і не тільки проблем, а й хороших певних речей. А більше того, ви знаєте справу Коболєва, справу Пивоварського, сталося таким чином, що навіть політики, які приймають певні рішення, теж стали заручниками цієї статті Конституції, тому що десь якісь вони зробили дуже корисні справи для держави, для країни, але якусь там норму, якусь певну порушили. Причому не доказано, я не знаю, чим закінчиться суд, чим закінчиться слідство, але немає там, поки що немає там, скажімо, якогось особистого, скажімо, зиску з тих, ну, крім офіційних, то що, скажімо, Коболєв отримав ті премії, але тим не менше вони є вже, наше слідство ведеться, і, звичайно, буде чи де суду, чи не знаю. І в такій ситуації у нас найбільша проблема, і не тільки на державній службі, а часто і політиків, це брак людей, які здатні приймати рішення. А дуже часто, якщо порахувати ціна неприйнятого рішення, воно дуже переважає будь-яке прийняте рішення. От. Як це називається? Злочинна бездіяльність? Ну, це називається іншим, да, злочинна бездіяльність, але я навіть не знаю, чи хтось нас покараний з політиків чи державних службовців за такою статтею. А от нанесення там якихось, як це кажеться, збитків державі таке часто є, хоча збитки не доказані. І скажу, звичайно, є багато прикладів. Корупція, да, корупційні так. Є прояви. Ми бачили перші місяці війни, як деякі голови адміністрації просто розчинилися в повітрі, відповідно, не було ухвалених рішень. І навіть на початку війни проблема була в тому, що було, ну дивіться, там, де рішення приймали швидко, хто брав на себе відповідальність за такі рішення, скажімо, Чернігів чи Харків, то ті міста залишились українськими. А там, де рішення не приймались ніяких, Херсон той самий, там рішення, міста були зайняті. Тому що хтось мав прийняти рішення віддати волонтерам, добровольцям зброю. В Харкові, тобто в Херсоні таке рішення не було прийнято. А в Харкові і в Чернігові прийняли, хтось взяв на себе відповідальність. Розумієте? Оце ціна неприйнятого рішення. Таких прикладів дуже багато. От така коротка відповідь. Власне, зараз є інформація про те, що на рівні центральних органів виконавчої влади, ну, на місцевих менше інформації, звичайно, але на центральних, через те, що скорочуються зарплати, урізаються премії і інші доплати, масове звільнення людей з державної служби. Наскільки це великі масштаби зараз? Ну, масштаби не такі великі, це до 10%, тут більше, мабуть, розголосу, ніж в власне масштабів. Але в цій ситуації, що склали зараз в країні, не знаєте, як казав класик, краще менше, але краще. Тобто, в багатьох випадках, ну, в мене є досвід реформування там деяких міністерств чи державних органів. І завжди, ну і в бізнесі, до речі, так само, завжди 20% людей можна звільнити без втрати функціональності чи ефективності. А в наших багатьох державних органах, я думаю, цей відсоток становить до 50%. Тобто, знаєте, як за законом Мерфі, кожна робота займає стільки
працівників місці грошей, скільки на неї виділяється. Тобто, коли зростає державний орган, то зростає кількість працівників, але чомусь не зростає порядок. Часто буває так. Наскільки на вашій, на моїй пам'яті, скільки вже було програм скорочення державних службовців, державних органів, після цього тільки зростали чомусь. Да? Чомусь потім з'являється зворотній шлях, тому що треба знову набирати нових людей. Да? З власного досвіду спілкування з державними службовцями по окремих міністерствах, вони зашиваються насправді. Ну дуже часто теж бувають такі випадки, коли є певна рутина, яку можна доручити так. Там третьому секретарю. На жаль, є інша сторона знову ж таки медалі, тому що дуже багато роботи. Це ну в окремих державних органах це 50-70%. Це не потрібна робота. Ну всі стогнуть державні службовці від виконання всяких доручень чи звернень там народних депутатів і так далі, і так далі. Тобто доручення сипляться просто зверху горою, от, чи звернень, яких треба виконувати. От. А як справді, насправді ефект від такої роботи нульовий. Тому тут треба або впорядкувати цю роботу. Ну, я, наскільки знаю, коли ще займався реформою державної служби, рішення тут не знайдено було. Звернення громадян в тому числі. Було дуже багато. Були окремі державні органи, з яких за рік отримало 100 тисяч до 100 тисяч звернень громадян і доручень. Це дуже багато. Тобто, ну, добре, половина державних службовців займається просто відповіддю на ці всі оці листи, звернення і доручення. А це не ефективна робота, вона не створює ніякої доданої вартості. Тому, от, звичайно, завалені, але давайте заберемо дурну роботу в цих державних службовців. Ну, про цифровізацію ми трошки далі поговоримо, але наскільки тут може бути виходом, наприклад, передати це штучному інтелекту? Ось зараз на слуху ChatGPT, який міг би це все. Ну, були певні рішення, да. Наприклад, були певні рішення, що на сайті, скажімо, міністерства розмістити, ну так, на більш відповіді на більш завдавані питання. Да. Тому це і зробити там повідомлення чи в законі прийняти, що якщо є відповідь на сайті міністерства, то лист відказ. Є відповідь на сайті міністерства і все. Це було одне рішення, яке мало бути прийнято, скажімо, коли ця реформа проводилась. Звичайно, штучний інтелект може допомогти відповідати на такі звернення. Ну, офіційні доручення навряд чи, але звернення громадян мабуть. Тому що, може, з наявних законодавчих актів можна скомпонувати відповідь, яка буде задоволена для задоволення того чи іншого громадянина. А раніше ще, там, навіть до 13-го року, я чув таку думку, що багато державних службовців йшли на роботу, бо там був хороший соціальний пакет, що там були важко було людину звільнити потім, після того, як її взяли на роботу. Після 14-го року почалися реформи, ці всі привілеї потрошки зжимали. І зараз в нас вони не дуже то й привілейовані. А наскільки цей стимул був тоді суттєвим насправді, і наскільки він впливає на бажання працювати на державній службі зараз? Ну, я якраз зайнявся реформою в 14-му році після Революції Гідності. І якраз до того часу, в чому була проблема державної служби, це була закрита система. А всяка закрита система за законом, вона веде до хаосу, до загнивання. І завдання власної реформи було відкрити цю реформу. Тобто потрапити на державну службу можна не тільки по блату, по знайомству, чи хтось там чи по протекції, а через відкритий конкурс. Причому, як правило, всі були кандидати рівними, і ми могли тільки за компетентністю перемогти цей конкурс. Це конкурс на певну посаду. Причому при найнижчу посаду державної служби до державного секретаря, наприклад, так. От. А друга проблема була та, що дійсно були привілеї певні, і вигнати, тобто звільнити навіть некомпетентного працівника, який нічого не робить, було практично неможливо. І ми це теж вирішили законом про державну службу, тому що прописали, що норми цього закону вищі, скажімо, КЗОТу. А звільнити можна державного службовця, в тому числі за результатами щорічного оцінювання. Тобто, якщо працівник нічого не робив в певний час, ну рік за рік, то, звичайно, отримав негативну оцінку, це підстава для звільнення. Ну, плюс там, звичайно, ті статті КЗОТу, які діяли, так теж діяли, тобто за те, що там прогули і так далі. Тобто, що знову ж таки вирішили в новому закону про державну службу, забрали привілею, це привілеєвані в пенсії. Тобто, ми не розуміли, пояснили суспільству, ну як не розуміли, зрозуміло було, що чому пенсія в державного службовця має бути коефіцієнт вищий, ніж того самого вчителя чи лікаря, чи робітника, звичайно. Тобто, підстави для пенсійного нарахування ті ж самі зараз, що для всіх громадян. І це суспільство прийняло, ну, державну службу, ми зробили перехідний період, до речі.
там декілька років, два роки, по-моєму. Тобто ті державні службовці, які вже стаж дозволяє, там рік не вистачає, щоб отримати певну пенсію там привілейовану, то ми їм це залишили. Uh-huh. Тобто, ну, в общем, взагалі-то ми тоді зробили так, знаєте, як, ввели нову норму, прийняли державних службовців до грання за пенсійне забезпечення і дали певний перехідний період, ті, хто вже відпрацював довгий час на державній службі, віддав свої часи і свою кваліфікацію, тобто вони мали право на привілейовану пенсію. Але зараз пенсія як на державній службі, так і в інших галузях однакова. Коли йдеться про державну службу, тут одразу згадується така штука, як інституційна тяглість, тобто передача досвіду від старих до молодих. Наскільки ця штука спрацювала в нашому випадку після, ну, в ході реформ? Ну, тут же, розумієте, є, називається інституційна пам'ять. Вона є як позитивна, так і негативна. Да, як. Тобто, на жаль, певна кількість державних службовців несли на собі негативну інституційну пам'ять. Тобто, скажімо, неправильні, ну, скажімо так, не скільки неправильні, скільки неефективні, недоцільні, певні норми, які вони виконують, чи правила, які вони виконують, вони, якби, вони були носіями цих правил. Ну, до речі, знову ж таки, коли починали реформу в 2014-2015 році, ми тоді дослідили багато державних органів. І от через те, що я казав, вимивання професійних кадрів з державної служби, в кожному державному органі залишились так звані, ми казали, вся державна служба тримається на провідних спеціалістах. Тобто залишився клас провідних спеціалістів, які багато знають, дуже компетентні. Єдина проблема, в них роками вимили здатність до прийняття рішень. От. Але вони дуже багато знали. От тут, да, тут інституційна пам'ять цих людей була дуже цінною. І коли приходили нові керівники з бізнесу в тому числі, вони дуже швидко розуміли, приводили з собою свою команду, я знаю декілька прикладів, а вони зрозуміли, що саме на цих людей, на цих провідних спеціалістів можна опиратись на державні служби. Якщо їм давати можливість приймати рішення, це безцінні кадри. А часто густо ті люди, які приходили з цими керівниками, вони через деякий час звільнялись, тому що повертались назад в бізнес, тому що не всі можуть витримати бюрократичне навантаження, яке є в державних органах. Колись Дмитро Шимків, заступник голови адміністрації президента при Порошенку, розповідав, що приходив на роботу, писали указ, видавали провідному спеціалісту, він повертав його наполовину червоним маркером виділені, де помилки зроблено суто з юридичної точки зору. Тобто, ось як це. Ну, звичайно, так, так, так. Це безцінні спеціалісти, фактично. От інституційна пам'ять цих людей була дуже цінною. А багатьох дуже людей, скажімо, можна сказати, принаймні половини, вона була нецінною, тому що вони звикли, ну, я знову ж таки, дуже-дуже-дуже багато працівників державних службовців, навіть керівників там підрозділів, вони не були здатні приймати будь-які рішення. І, ну, це часто не їх вина, а їх біда, тому що їх так привчали довго. І навіть нові люди, які приходили керівниками, знову ж таки, ставили такі правила, що без погодження там з керівником ніяке рішення ти не маєш права приймати. І це досі таки тягнеться в багатьох державних органах. Зараз є, ну, ви знаєте, що коли почалась війна, то залишилося фактично декілька центрів прийняття рішень. Це, ну, звичайно, Офіс Президента, це правоохоронні органи, але міністерство багато, і Кабмін, він був паралізований, поки там переїзди, поки це сам десь півроку не працювали фактично. І знову ж таки, як в 2014 році, на себе багато роль взяли волонтери. Тобто дуже швидко приймати ті ж самі вся армія дронів і так далі, і так далі, і так далі. Зараз вже Кабмін вже потрохи відновив свою роботу. Не всі, я думаю, міністерства ефективно працюють як слід, але вже можна назвати вже багато там міністрів, міністерств, які є добре ефективними, і до інших державних органів. Знову ж таки, з нашого попереднього досвіду був раніше такий кейс, коли наші західні донори запроваджували окреме фінансування для підрозділів в міністерствах, їх назвали директоратами. Це, по суті, такі одиниці, які я добре знаю, хто так впроваджували реформи, я просто пояснюю нашим глядачам, які фінансувалися окремо, зарплату отримували від західних фондів, і таким чином це була конкурентна заробітна плата і навіть вища, ніж в провідних фахівців, які працювали в міністерствах раніше. Наскільки ця практика зараз може бути відновлена і чому вона припинилася? Ну, дивіться, власне, я є автором концепції запровадження посад фахівців з питань реформ. Коли мене попросив голова Національної агенції державної служби підготувати концепцію, підготував, і вона фактично без змін пройшла через
Кабінет міністрів. Я здивувався, чому так швидко, а виявилося, що це було ключовим тим документом, з яким відкрилось фінансування реформи державної служби Європейським Союзом. Не зовсім Європейський Союз фінансував ці зарплати, ці фонди, він фінансував бюджет, саме цю статтю, а вже з бюджету України фінансувалися ці посади. І потрібно сказати, що, на жаль, Кабмін не зовсім навіть використав це фінансування європейських фондів, Європейського Союзу. Тому що в стратегії реформи державного управління було передбачено, що таким чином будуть фінансуватись 3 тисячі посад фахівців з питань реформ. А, значить, було по конкурсу пройшли, було зайняті посади тільки 700. І то з них, якби, ну, скажімо, половина – це була та свіжа кров, яка прийшла, скажімо, зовні, а половина – це ті працівники, які вже працювали в державних органах. Ну, скажімо, значна частина з них, не просто конкурс, завжди був конкурс, умова була завжди конкурс. Але вони відповідали тим критеріям, тобто це достатньо мали факт, щоб прийти на цю посаду. Звичайно, були деякі люди, які пройшли, може, не достойно, це як виключення. Але, на жаль, Кабмін навіть цю квоту не довиконав. Ідея фахівців з питань реформ була така, що, ви знаєте, коли ми знову ж таки почали з реформи міністерств, часто-густо, коли заходив міністр в якесь міністерство, яке ще не реформоване, да, то він проводив свою команду, яких призначав своїм радником. Вот така звана група радників, фактично тягли на собі всю реформу. Тобто всією бюрократією займався старий апарат, а реформу тягнули на собі оці радники. Це ідея була, власне, перейти на цей проєктний підхід. І це в концепції написано, що уряд визначає ключові національні реформи, ці ключові національні реформи розподіляються між міністерствами, і міністерство створює проєктні команди, які цих фахівців з питань реформ, які ці реформи мають реалізувати. Потім уряд прийняв трошки інше рішення, почали створюватись директорати, на жаль, з розмитими функціями, тобто було написано в положенні, що не мають займатися аналітикою, формуванням політики, але ніякого, скажімо, нормативного акту, який би описував, як це треба робити, що таке, який аналіз політики, формування політики, які процедури, це так і не було, Кабмін не прийняв. Тому, фактично, на жаль, за великим рахунком, фахівці з питань реформ займалися тією ж самою роботою, що займалися, зрештою почали займатися, що займається весь інший апарат міністерства. Знову ж таки, ідея, коли запроваджували ці фахівці з питань реформ, тому що мають трошки вищу зарплату, була в тому, що за рахунок реформ за 5 років вони дозволять скоротити апарат державної служби десь на 30% і за 5 років вирівняти зарплати і фахівців з питань реформ, і інших державних службовців. Знову ж таки, на жаль, цього не сталося, тому що апарат тільки виріс за цей час. Тому фактично ця реформа не вийшла з тих причин, яких я назвав. Ну, перше, звичайно, було б доцільніше, ну, знову ж таки, краще-менше, але краще. Тобто визначити ключові національні реформи і на ці посади фахівців питань реформ наймати фактично в проєктний офіс. А зараз, а ще ж паралельно, в багатьох міністерствах діяли офіси підтримки реформ, які напряму фінансувались фондами, які фінансує ЄС. Оці теж збереглися. Тобто, знаєте, якщо в одному Мінрегіоні був і офіс підтримки реформ, була група енергоефективності, і був директорат енергоефективності, і не зрозуміло, а чому тоді, якщо є директорат, залишається група в офісі підтримки реформ. Ось тих причин, які я назвав. Ініціатива і Міністерство реінтеграції щодо набору низки там навіть до 50 тисяч чиновників для управління від територіями, які ми повернемо під нашу владу. Також є така ініціатива, озвучена постійним представником Верховної Ради Тамілою Ташевою щодо Криму. Які тут можуть бути виклики, які ви бачите? Виклики, звичайно, будуть дуже складні. Власне, я розкажу, як я зайнявся реформою державного управління, державної служби, хоча цим до цього ніколи займався іншими проектами. В 2014 році, коли почало звільнення східних регіонів, захоплених тоді цими ДНРами, ЛНРами, тоді виникло те ж саме питання. Тобто ми регіони звільняємо, а кадрів, які б там, ну, проукраїнських налаштованих, буде не вистачати. Тоді Офіс Президента і Кабмін, тоді адміністрація Кабмін попросили волонтерів, громадських активістів зайнятися тим, щоб, ну, по-перше, підготувати реформу державної служби, по-друге, зайнятися підготовкою цих працівників,
тільки потім поїдуть туди, власне, керувати місцевим самоврядуванням. Зараз це саме завдання теж стоїть, але воно стало набагато більш складнішим, тому що багато цих регіонів довгий час вже, років перебували під ворожою окупацією і пропагандою і так далі. Тобто, я думаю, що буде зараз ще набагато важче знайти там державних службовців чи працівників органів місцевого самоврядування, які б були достатньо кваліфікованими, проукраїнськи налаштованими, патріотичними. Тому прийдеться, звичайно, людей готувати тут, ну, вільній Україні, скажімо так, і делегувати їх туди. І це буде важка задача, тому що ми знову ж таки розуміємо, що там буде достатньо вороже оточення. У 2014 році ми розуміли, що Донбас доволі непростий. Ще до окупації. Зараз він ще більше в десятки разів складнішим. Це дуже важка задача і дуже високі виклики. А наскільки тут кадровим резервом можуть бути переселенці з Донбасу? І наскільки може бути армія? Може бути армія і може бути переселенці. Я знаю багато переселенців, які от, вони зрозуміли, що їх там нічого доброго не чекає. Ще, а хто в 14-му, хто в 15-му році, а хто зараз вже з початком війни і переселились на цю нашу вільну материкову Україну так звану. Да? Можуть бути тому, що я знаю багато, вони мріють повернутися додому. І вони дійсно проукраїнськи налаштовані. Ну, хоча я розмовляю часто російською мовою, але це реально проукраїнські налаштовані кадри. Вони тут працюють, набираються досвіду. Якщо буде, якщо ми коли ми звільнимо ті території, вони повернуться там, де вони жили, тому що в них там залишились часто і батьки, бабусі, дідусі, і ще якщо залишилось, то є ще певне майно. А якими стимулами може бути їх більш активне залучення? Ну, окрім, звичайно, матеріальних, тобто зарплати, фактор безпеки теж ніхто не відміняв, фактор вкоріненості тут в Києві, у Львові, в, там, в Дніпрі теж дуже важливий для багатьох, сім'ї, майно, квартири, все ж теж поступово наживалося. Ну, багато цих людей залишились патріотами і тих територій, з яких вони виїхали, тобто патріотизм теж буде фактором, важливим фактором їх повернення. Звичайно, заробітна плата. І, звичайно, ну, я думаю, довгий час будуть там працювати військові цивільні адміністрації. Тобто, коли там будуть вибори до місцевих органів, я би не спішив, навіть не за рік, не за два після звільнення. Має пройти, ну, не менше, я думаю, 2 роки. Якщо що вже можна буде проводити більш-менш, значить, люди, які вже свідомо будуть робити свій вибір, а не опираючись на російську пропаганду, робити вибір, хто має працювати в органах місцевого самоврядування. А як, до речі, зараз проявили себе військово-цивільні адміністрації, з вашої точки зору? Бо багато нарікань на те, що вони швидко, ефективно ухвалюють рішення, але бракує системності. Тобто вони не до кінця знають місцеві реалії. Як правило, це представники силового блоку, які не знають, там, як працювати з ЖКХ, з місцевим бізнесом? Ну, по-перше, ви правильно сказали, добре, що не швидко приймають рішення, тому що дуже в багатьох випадках вага неприйнятих рішень набагато переважує будь-якого прийнятого рішення. Тому що прийняте рішення можна виправити, а неприйняте рішення не можна ніяк не виправити. Але тут, якщо грамотні спеціалісти, звичайно, якщо в тих питаннях, які вони некомпетентні, то ж саме ЖКХ, ну, місцеві органи виконавчої влади ж залишились, і депутати залишились, тобто є на кого опиратись. Тому грамотні і досвідчені, скажімо, керівники РДА чи працівники військових адміністрацій, верніше, завжди знайдуть собі помічників, які підскажуть, де які рішення правильно приймати. Якщо говорити про цифровізацію, яка в нас зараз так активно на марші, наскільки вона зараз полегшила роботу і тих самих чиновників, як вона може спрацювати на, під час облаштування звільнених територій? Ну, по-перше, ми самі вже відчули ефекти, позитивні ефекти від введення цифровізації. Багато послуг ми отримуємо, ну, не заходячи ні в які там державні органи, да, щоб отримати якісь довідки. Полегше, звичайно. Тому що, знову ж таки, от, особливо в частині адміністративних послуг, це в нас ми посунулись дуже далеко. І це буде велика перевага, знову ж таки, на звільнених територіях, тому що населення швидко відчує, наскільки ефективно і зручно працюють ці всі послуги. А для, ну, звичайно, це і розвантажить місцевих чиновників від тої рутинної роботи, як ви кажете, да, виконання, а займатися більш творчою роботою чи роботою, яка щось створює чи будує. А в плані усунення таких низових корупційних ризиків, що називається, тобто коли там за
100 доларів місце, ну просто люди вирішували якісь певні послуги, чи за букет квітів, чи за шоколадку, як раніше ще було в 90-х. Наскільки це зараз вдалося подолати? Ну, розумієте, є знову ж таки дві великі різниці, коли вам ви отримали певні послуги, букет квітів подарили, чи шоколадку, чи навіть пляшку коньяка було завжди в мій час там лікарям, скажімо, дарувати. Але інше, коли тобі не зроблять, не дадуть послуги, які повинен надавати державний службовець, без того, щоб ти йому щось не заніс. Оце інше питання. І тут, на жаль, були створені, знову ж таки, довгий час були створені такі умови, що дати 100 доларів отримати, потрібно тобі папірець, якусь послугу, це дешевше, ніж і простіше, ніж ти просто законним способом. Це спеціально було створені такі умови. Ви знаєте, часто було, коли вас зупиняв даїшник, да? Ти або будеш бігати, прийдеш через суд там 7 кіл пекла, щоб заплатити за штраф, чи ти просто віддасиш тут певну суму, да, і забудеш про це і все. Такі умови були створені спеціально. Зараз ну, такої необхідності навіть хабаря давати гаїчнику немає, тому що є штраф, ти вже заплатив, не відходячи від свого значить, смартфону. Правильно? Тому таким чином ці корупційні ризики, особливо цю побутову корупцію, будуть прибиратись крок за кроком. Напевно, останнє запитання. Як залучати молодь до державної служби, якщо ми говоримо про перспективу років на 10, на 15, на 20 наперед? Адже відбудова держави – це масштабний і довгий процес. Я чув про різноманітні програми стажування. Там в Верховній Раді, в Офісі Президента раніше були. Наскільки це ефективно і наскільки це може зацікавити молодь? Молодь завжди піде. Ну, не тільки це стосується державного органу, стосується приватних підприємств, там, де цікаво, де воно зможе себе реалізувати. Ну, з точки зору заробітної плати, звичайно, але заробітна плата грає далеко не першу роль, були різні дослідження. Молодь прийде і не залишиться в ті державні органи, де є оця махрова бюрократія, де ти не можеш себе сам реалізувати, де ти не можеш нічому навчитись, де ти не можеш створити ту додану вартість, щось корисне для цього державного органу, чи для країни, чи для держави, чи для підприємства. От туди молодь або прийде, подивиться, що там не так, і піде звідти. Тому займатися зарплатою, скажу, це питання більш-менш, воно вже врегульовано і можна врегулювати. На державній службі зараз не самі низькі зарплати. Але оці всі питання, це питання цікава робота, можливість самореалізації, можливість бути корисним для держави, чи для підприємства, чи для державного органу, визнання досягнень і певна свобода в діях. Що тобі поставили завдання, багато людей так будуть працювати, особливо ті, які вміють досягати результатів. Дайте мені завдання і не контролюйте виконання. Тобто контролюйте, але вже результат виконання. А не треба мене дьогати, там, смикати кожен раз, що ти робиш, чим ти займаєшся. В принципі, так, як зараз виховують молодших офіцерів на фронті. Тобто, так, звичайно, ви бачите, да, в чому відрізняється українська армія, да, особливо низова ланка, від російської армії. Тому що є самостійність прийняття рішення, в залежності від ситуації. Так. Будемо сподіватися, що всі ці напрацювання з часом будуть реалізовані на рівні державної влади. А з нами був в студії експерт реанімаційного пакету реформ Сергій Сорока.